Придбали осушувач повітря Maxton MX12 Smart через інтернет у місті Львів. В квартирі була підвищена вологість, на вікнах був конденсат. Мокрі вологі угли, стіни, пліснява. Осушувач даної моделі можна легко встановлювати бажаний рівень вологості. Працює тихо, компактний, зручний, легко переміщати. Відмінно справляється з вологістю та пліснявою у квартирі. Конденсат на вікнах зник і неприємний запах. Задоволені покупкою, своєю задачею справляється. Рекомендую.